Я хочу зрозуміти, чи є в залі людина, яка вважає, що у нас на сході України не йде війна? Нема. Тому я підготував проект рішення, оскільки зараз в Верховній Раді кулуарно ходять ідеї провести вибори, і це ніби там продиктовано Мінськими угодами, і ніби з цим погодився президент, але все це ніби. Ми не знаємо ні про ці Мінські угоди, ми не знаємо, про що домовляються, і яким чином ми будемо виходити з тої кризи, яка є у нас в Луганській і Донецькій області. У зв'язку з цим ми, представники територіальної громади міста Житомира, хочемо висловити свою позицію та заявити про наступне. На території, яка перебуває наразі під окупацією, не може бути проведена жодних виборів. За жодних обставин не надавати особливого статусу окремим районам Донецької та Луганської областей, оскільки це є вимогою Російської Федерації, яка хоче узаконити свою присутність і замість того, щоб нести відповідальність за окупацію, прагне зробити окупантів представниками органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Ми вимагаємо прийняти закон, відповідно до якого визнати події на сході України, що розпочались у 2014 році, війною. Я прошу, у нас 1 числа буде чергова сесія, прошу зараз зняти його до вивчення. Все ж таки, на чергову сесію, 21 число внести його вже зрозумілим текстом, що серйозно дуже більше, просто так і зголоса не можна приймати. Я хочу, фракція так підтримує, ми сьогодні це говорили, все ж таки, ті ж деталі, ми надаємо все вивчення, на 21 число сесії його прийняти за. Ми маємо визнати, якщо ми говоримо, що всі ми, політики, депутати місцевого регіонального рівня, державного рівня, всеукраїнського національного, все ж таки хочемо себе називати партією війни, то вам в такому сенсі треба йти до переможного кінця, залити Україну кров'ю і ці війни буде кінця і так. Чи все ж ми не хочемо назвати? Ми 2 роки. Уже забороняємо нашим воякам стріляти, а вони при цьому кожен день гинуть. Ви відкрийте просто з фотки, ви подивіться, скільки грузів 200, грузів 300 кожного дня. І при цьому ми кажемо про те, що ми маємо їм зараз уступити, здатися. Ми перші, хто туди піде. Чоловік бігло в день. 20, 50, 70. Шановні колеги, я дійсно вас підтримую в цьому, але якщо на сьогоднішній день ми здамося, ворог завтра буде в Житомирі. І це перший прецедент буде тому, що ми заведемо зараз російських маріонеток в Верховну Раду, завтра вони почнуть диктувати і купувати за російські кошти інших депутатів. На рахунок того, що політична заява самопомічі про те, що вони не хочуть війни. Так от, по місту Житомиру розповсюджується політична газета, видання політичне самопомічі і так далі. Так на рахунок того, що ми не хочемо війни, там описані кроки, яким чином пропонується на погляд самопомічі вирішувати збройний конфлікт. Ну, по-перше, визнання війни в Україні, я вже не кажу про економічні наслідки такого рішення на рівні закону. Визнання війни в Україні – це введення військового стану, це розгортання повномасштабних військових дій, це введення ВСУ, я читаю з газети, це введення Збройних сил України на територію Донецької та Луганської області. І здогадайтеся з 3 раз, що за цим стоїть, коли заходить Збройні сили України і важкою технікою, важкими гарматами змітаються просто міста, села, мирне населення, гинуть люди і так далі. Там є люди. І якщо є... Не потрібно ніяких відстрочок. Той текст, який щойно прозвучав, абсолютно нормальний. Інша справа, що якби дійсно наше звернення дало можливість це припинити, то очевидно, що це треба робити на тіло. Але інших способів, інших механізмів у нас в будь-якому разі немає. Тому я прошу, давайте на цьому зупинимося, ставити на голосування, приймати рішення і ще сподіватися, що наша позиція дасть нам. Дякую. Тому ставлю голосування на перенесення.
сесію. Якщо не проходимо, ставимо голосування там за рішення. Голосуємо. Хто за пропозицію перенести на наступну сесію? За 16. Голосуємо за звернення. Я еще не знаю, сколько будет эта территория восстанавливаться и сколько еще будут кровоточить эта рана.